27 тисяч боєприпасів знищили вибухотехніки на Чернігівщині, відколи почали розмінування. Такі дані оприлюднила у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Але роботи у вибухотехніків ще чимало. Нерозірвані ворожі снаряди можуть залишатися у лісосмугах та навіть населених пунктах. Як їх утилізують, бачила Лідія Середюк. Маємо змогу спілкуватися з нею наживо. Лідія, тобі слово. Розкажи подробиці того, що ти побачила і почула. Близько сотні артилерійських снарядів 152-го калібру та установок «Градів» загалом сьогодні утилізували у Чернігівській області неподалік села Ягідне. Нас попросили камери розташувати за 300 метрів від того, де будемо перебувати ми. На момент вибуху нас застерегли від того, аби перебувати на безпечній відстані, а зважаючи калібр цих снарядів, то це щонайменше 300 метрів. Отож, на момент вибуху нас всіх попросили спуститися в бункер, і отож ми не бачили вибуху, але дуже сильно його чули, адже вибухова хвиля тягнула аж того місця, де ми ховалися. Давайте послухаємо і подивимося, яким був цей вибух. Після самого вибуху посипалися осколки, отож це дуже небезпечно, і я наголошую, що необхідно триматися на безпечній відстані. Ці снаряди збирали на одному із сільськогосподарських підприємств, їх там виявляли щонайменше тижня, і от їх завантажили до спеціального контейнера, і потім вантажівка вже перевезла сюди у лісосмугу. Попри те, що на Чернігівщині вже знешкодили 27 тисяч ворожих снарядів. Роботи ще залишається чимало. Можна сказати, вибухотехніки зараз працюють понаднормово, адже навіть залучили додаткові підрозділи ДСНС. Окрім Чернігівської області, тут працюють і з Вінницької, а також з західних регіонів. Отож, вибухотехніки розповідають, що щодня виявляють близько 60, а то й сотні ворожих снарядів. І попри те, що такі найчастіші шляхи, де найчастіше бувають люди, вже розмінували. Утім, небезпечних знахідок ще багато, насамперед у лісосмугах і у самих населених пунктах. Ми сьогодні побували також у селі Ягідне, воно більше місяця було під окупацією, і там вже мешканці полегеньку повертаються у цей населений пункт, утім ходять вкрай обережно і, як би мовити, далі своїх вулиць стараються не заходити, бо знають, що за кілька сотень метрів від них можуть бути небезпечні знахідки, і такі випадки вже виявляли у цьому селі. Отож, сьогодні також ми попрямували до ще одного сільськогосподарського угіддя, де робота з розмінування ще триває, утім нас пропустили на маленьку ділянку, де можна, де безпечно перебувати. На тому підприємстві дислокувалася російська армія, вони там розмістили свою техніку, а також боєприпаси, утім після того, як українські військові знищили ворожу техніку і самих окупантів, там залишається чимало ще небезпечних снарядів. Давайте послухаємо докладніше далі. На даній території в основному артилерійські боєприпаси калібром 152 мм і град. Около 60 єдиниць в день боєприпасів. Це саме підрив? Ну, підриви більше бувають. Ну, по-разному. Все залежить від території, де ми збирали боєприпас. Можливо, там і 150 є. Попри те, що от ми сьогодні побачили, по суті, один із днів вибухотехніків, щодня вони підривають і знешкоджують небезпечні предмети, і роботи у них ще залишається чимало, бо розповідають, що ті місця, де вони, так би мовити, прочісують, вони там знайдуть вибухівку. Утім, багато боєприпасів окупанти могли залишити. Прибув наймедійніший собака України, патрон. Він дещо пожвавив роботу з розмінуванням. Також був доволі бадьорий і налаштований, як і інші вибухотехніки, на плідну і тривалу роботу, бо прогнозують, що розмінування в незалежності триватиме війна чи ні, може бути саме розмінування і кілька років, і десятки років потім можуть знаходити ще вибухівку. Були в них позиції у лісах.
ховали вони також свою техніку, дуже маскували, капоніри і все інше. І вони також заміновували, ставили розтяжки. На даний час проведений великий обсяг робіт по під'їзду до інших населених пунктів, які знаходяться поблизу села Ягідного. Дорога була розмінована, були зняті протитанкові міни і також на позиціях стояли розтяжки, які також були знешкоджені. Тобто на сьогодні ми розбираємо так звану розбиту ферму. Ви бачили, приїжджали велика кількість техніки розбитої, згорівша. Також тут їхніх пару КАМАЗів згорівши. Отож, привідкрили вибухотехніки трішки завісу своєї роботи і продовжують працювати далі, бо на Чернігівщині боєприпасів, яких ще не розірвалися, є найбільше. Отож, як я зазначила, на рятувальників і на вибухотехніків очікує чимало роботи. Олю. Лідо, дякую тобі за включення. Попри те, що Чернігівщина відбила напад росіян, бачу атаки комарів, там комах там продовжується, тому, будь ласка, рятуйся від цих атак, від цих нападів. І дякую тобі дуже за включення і за роботу.